Мітинг пам'яті та меморіальні дошки на знак пошани. 2 листопада до 72-ї річниці від дня народження почесного громадянина Харкова, героя України, колишнього генерального директора заводу «Турбоатом» Анатолія Бугайця відкрили 2 пам'ятні дошки – на адміністративному корпусі заводу та по провулку Вірменському, де Анатолій Олександрович прожив усе життя. Зібралися на мітинг усі, хто знав та й понині пам'ятає людину-легенду. Людину, яка за всю трудову діяльність для становлення і розквіту вітчизняного турбобудування зробила чимало. І провів і підприємство, і колектив через дуже складний, відповідальний період життя заводу. Сохранив завод, передав його последующему поколению и заложил, по сути дела, вот возможности работы коллектива уже в нынешних условиях. Віталій Абрамовський свого часу очолював «Турбоатом» і понад 25 років тому поступився кріслом генерального директора саме Анатолію Бугайцю. Віталій Федорович каже, що йому дуже пощастило, адже Анатолій Бугаєць – відповідальна людина та справжній професіонал своїй справі. Я відмічав, і інші члени колеги міністерства бачили в ньому талантливого руководителя, який успішно проходив становлення. Володимир Золотарьов, генеральний директор заводу «Южкабель», пам'ятає, Анатолій Бугаєць завжди допомагав та давав корисні поради усім, хто до нього звертався. Став руководителем «Южкабеля», мені було на перше время дуже тяжело. І дуже багато його совети, його добрі пожелання, умение спрогнозировать ситуацию, умение ее проанализировать. Вот эти все вот тонкие вещи, которые нужны руководителю, я попытался у него перенимать. Он помогал нам в установлении розвитку нашего университета. Коллектив скорботно сприймає дату, сприйняв дату його смерті передчасної. А сьогодні весь колектив радіє, що ми достойно вшановуємо пам'ять такого доброго українця. Тепер і не перелічити усі заслуги Анатолія Бугайця, адже за півстоліття, саме стільки років минуло відтоді, як Анатолій Олександрович прийшов працювати на «Турбоатом», під його керівництвом завод став флагманом енерго- та машинобудування. Завдяки йому «Турбоатом» став відомим на всю Україну, а надто світ. І все завдяки людині, яка назавжди пов'язала життя із заводом. Ми завжди будемо пам'ятати Анатолія Бугайця. Пам'ять про нього завжди буде жити в наших серцях. Я дуже признательна за те, що ви його підтримували во время його роботи, що ви в самий трудний момент його життя повірили в нього і пройшли з ним всі тяготи, які от свалилися на наш завод. И, а сейчас я благодарна за то, что вы не забыли, когда он ушел, вы не оставили без памяти. Він володів рідкісними організаторськими здібностями, був вимогливий до себе і оточуючих, але при цьому дуже добрим. Світла пам'ять про Анатолія Олександровича назавжди залишиться у серцях харківських турбобудівників.